Ми сьогодні зійшлися, щоб увіковічнити пам'ять наших національних героїв. Але ми лише ту пам'ять увіковічнюємо, а толку нема абсолютно ніякого. Кажемо все, що покажемо, що ми браття козацького роду. Кому ми покажемо? Тим злодіям, які зараз є при владі. Нема ні одного крока не зроблено вперед. Люди загинули у визвольних змаганнях. Люди загинули на Майдані. Купа людей загинуло, віддали своє життя, пролили свою кров, змастили нашу українську землю тою жертвенною кров'ю, аби зараз жиди наживалися і аби до такої тяжкості довести свій народ. Ви подивіться, люди добрі, 1000 гривень має чоловік пенсії і 2 мільйони має урядовець зарплати. Що то за робота? Як бідуємо, то бідуємо усі. Як легше, то легше має бути всім. І всі це повинні відчути. Ви подивіться, як робиться, хто там хоче говорити, ходіть сюди. Ми дожилися до того, догаздувалися, що сміття возимо зі Львова до Києва, але то є акція політична. Вони вбачають у тому садовому великого конкурента, і вони з ним борються. Але боротися треба вміти, дорогі брати і сестри. Ми подивимося, я хочу зробити екскурс трошки в історію, якої нас позбавляють, якої нам не дають справедливо висвітити. Нати, бо не хочу слухати, та я щоб докричати. Я вибачаюсь, це треба мати якусь толерантність. Прошу продовжувати. Як не подобається, прошу вийти звідси. Вийти поза ряди. Ми поможемо вас. Що то за робота? Сивий чоловік. Люди добрі, мені не байдуже доля нашої держави. Мій брат також загинув у тих визвольних змаганнях. Але я дивлюся, що марно пролита кров, нема ніякого поступу вперед, країна не має майбутнього. Ви подивіться, що робиться зараз, які зараз реалії. Дуже і дуже складно на щось краще розраховувати. Майбутнє закрите. Купка тих олігархів, вони тримають все в своїх руках і на тому кінець. Зараз кладуть лапу і на церкву, і на все на світі. Не дають нікому спокійно жити. Ви бачите, який чоловік невихований. Що сам гаркає з натовпу. Хіба так можна? Хіба це по-людськи? Люди добрі, треба вміти один другого вислухати. Треба вміти попросити пробачення і треба вміти пробачити. Ось так. Але поки що ми тут зібрані не для того. Нас єднає сьогоднішній день. І ми повинні, дорогі брати і сестри, якусь з того всього, з тої нашої бідної такої історії, зробити якийсь висновок. Який висновок можемо зробити? Як зараз, ви подивіться, в радянських часах були народні добровільні дружини, які відстежували порядок. У домах культури не мав права ніякий дітвак показатися близько до клубу у вечірній час. Зараз 6-7 клас, вони королі дискотек. Як прийде хлопець з дівчиною, якому 19-20 років, кажуть, то гуманітарка прийшла. То вже нічого не варта, розумієте чи ні? Ну куди ми йдемо? Що ми робимо?
Самодисципліна. Ми повинні самі бути дисципліновані, а потім вимагати дисципліни від інших людей. Я заговорився, може, забагато. Я люблю поговорити, але все має свій час і свою, як кажуть, своє місце. Я просто хочу низько вклонитися і подякувати тим нашим національним героям, їх нащадкам, якими ми є всі. І тут ще бачу, які є в живих, які сьогодні прийшли віддати данину шани, данину пам'яті своїм побратимам. Дорогі браті і сестри, тільки виховний момент. Виховний момент може зіграти роль у встановленні нашої держави. А який виховний момент? Як він по ночах блуде, хто знає куди, в церкві, молоді нема. Дітей нема, молодих батьків нема. То хто буде їх виховувати? Яке буде виховання? Існував девіз «Бог і Україна». Це існував споконвічно, а зараз він присипляється. Може комусь це вигідно, що він присипляється, але не нам, не нашій українській нації. Я хочу, дорогі брати і сестри, аби ми всі на своєму місці, в своїй сім'ї, в своїй родині були добрими вихователями тих нових паростків, які пробиваються через асфальт нашого суспільства. Наша держава повстала так, як корінь росте, пробиваючи асфальт. Вона міцна, вона могутня, але її притоптав той східний чобіт і не дає розростися її корінню. Ми повинні, дорогі брати і сестри, взяти все в свої руки. Ми повинні старатися, не боятися. Ми повинні їхати і до тих урядовців київських і всяких, і не давати їм спокою, а вимагати кращого життя для нашого народу.